Акція розпочалася об 11:45. Учасники акції не пропускають транспорту. Через це на Підволочиському шосе на виїзді та в'їзді з Тернополя утворилися затори. Поліцейські пропустили лише автобус міжнародного сполучення. Нехай люди перекривають надала, шмадала, я нічого не маю проти. Але як перекрити дорогу міжнародного значення? Серед протестувальників – голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Тернопіль-Жванець між Колодіївкою і Скалетом. Там, де проїжджає в основному вантажний транспорт, в основному ми бачимо, що їздить кар'єр. Десь 25 липня, місяць назад, так ми обговорили те питання, ми там люди піднімали такий мирний мітинг, попереднє прохання про те, щоб таке служба автомобільних доріг зайнялася своєю дорогою. Обіцяли нам до 1 вересня. На жаль, цього не зроблено. От якщо подивитися, десь минулої неділі дві машини розбили піддон. І знову проблема стала, що місцева влада нічого не робить. Це не наша дорога, ми не можемо реагувати на місцеву владу, на державну дорогу, яка належить службі автомобільних доріг. На акцію також приїхали люди з Гусятинського району. Серед них – жителька селища Гримайлів Ольга Примак. Я підтримую цю акцію через те, що дороги жахливі. Так як я працюю в об'єднаній громаді Гримайлова, і дорога на Сатані жахлива, дорога в Тернопіль жахлива. Я недавно відвозила чоловіка швидкою в Тернопіль, він був хворий. І швидкий, розумієте, просто ним так кидало, та неможливо. О 12:05 люди зійшли з пішохідного переходу і рух на дорозі відновили. До учасників акції приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця. Саме гірше – це дві ділянки. Одна з виїзду з кар'єру і далі трошки далі до Скалата. І вони потребують капітального ремонту. Я прошлий раз говорив, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 3 мільйони. Але ми вирішили їх зробити за рахунок експлуатаційного утримання, тому що якщо зараз оголошувати тендер, чи тоді оголошувати тендер, воно затягнулося б на 2 місяці. Вирішили зробити за експлуатаційне утримання доріг. Підрядник попереджений, підрядник готовий своїми технологіями вийти, зробити основу, там треба вибрати повністю основу, зробити укріплення основи відповідних технологій, які зараз існують, і постелити 2 шари асфальту. Це була наша обіцянка. Тепер яка була обіцянка місцевої влади? Значить, зробити об'їзну дорогу для кар'єру, щоб вони на цю дорогу не виїжджали. Тому що ми зараз вийдемо завтра з роботою, почнуть робити нижній шар, він потребує вистоятись. Якщо по ньому зараз підуть машини, вони підуть зразу, воно знову все переверне. Тому однозначно, поки там нема об'їзної дороги, ми робіт там починати не будемо. Нас кар'єр мало що обходить. Розумієте? Кар'єр є, по-перше, не в нас зареєстрований, він зареєстрований десь там в Донецьку чи де там він, ну в тих сторонах. Розумієте? Нас сьогодні, на сьогоднішній день інтересує дорога, яка йде на сьогоднішній день з Тернополя, Скалат, Кам'янець-Подільськ, ну коротше всі ці села. Це ваша проблема, куди мають їхати автомобілі кар'єрні. Розумієте? Ви, будь ласка, ви собі... Хочете, перекупайте їм дорогу, хочете їм робіт, це ваша справа. Ви є на сьогоднішній день начальство по дорогах, а не ми. Почати ми можемо з завтрашнього дня, готові. Є готова підрядна організація, готова зайти з своїми матеріалами, з технікою і почати роботи. Ми її не почнемо до тих пір, поки там виїде хоч одна ця велика вагова машина. Петро Савончак каже, для об'їзду транспорту є польова дорога. На даний момент дорога є польовою. Якщо ми місяць назад говорили про те, що ми зробимо її об'їзною і всипимо її твердим щебнем, твердим покриттям, то сьогодні люди не хочуть, тому що там йдуть людські паї. Але вона, як є польова дорога, по ній можна зараз транспорт рухатися. І проблем немає, головне бажання служби автомобільних доріг зробити дорогу. Але треба спілкуватися, якщо вони кажуть, ми хочемо робити, поможи нам в тому, ми готові. За словами начальника патрульної поліції області Богдана Шевчука, адмінпротоколів не складали. Дорожньо-транспортних пригод під час акції не було. На даний момент дорога вже рух відновлено, як такого перекриття не було, тому що люди ходили по пішохідному переході, нерегульованому пішохідному переході частково. Вони ходили частково, вони пропускали транспортні засоби. На даний момент поліцейськими не складалося жодних адміністративних матеріалів, конфлікт як би такий врегульований. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.